Сполучені Штати схвалили відправку винищувачів F-16 до України з Данії та Нідерландів, як тільки буде завершено підготовку пілотів. Про це повідомляє Reuters з посиланням, зокрема, на представника Сполучених Штатів. Ентоні Блінкін, як відомо, написав листа і сказав про те, що Сполучені Штати всіляко сприятимуть тому, щоб така передача відбулася, як тільки завершиться навчання. І місцева преса, зокрема в Нідерландах, дописує, що навчання завершиться, на секундочку, влітку наступного року. Раз, два, літаки будуть спрямовані до України, направлені до України, лише в цей період, після того, коли навчання завершиться. Ну, тобто, через рік, при найкращих, я так розумію, сценаріях, ми отримаємо ці літаки. Це запитання. Чи навпаки, нас дивують приємно, як робили це раніше, коли анонсували ось такий от вид допомоги військової, там, умовно, на квітень, а передавали нам ще в січні? Я думаю, що це от якраз другий варіант. Тому що літаки є, літаки готові. Вони єдине, що зараз здійснюється модернізація в плані заміни певних електронних систем. Ну, свій чужий, там, знаєте, там ще якісь моменти. Зняття систем, які Україна все одно не буде використовувати, тому що у нас немає тих можливостей технічних. Це, наприклад, там система, які у взаємодії з аваксами, там, ну і так далі, і так далі. Це є там свої нюанси, які більше розбираються фахівці повітряних сил. Вся система дуже проста. Навіть якщо врахувати навчання, мовні курси, які наші льотчики мають знати мову за вимогою американців на рівні Оксфорда. Якщо хтось був в Штатах, я в Штатах був, я в Штатах вчився в коледжі мовному. І я знаю, на якому рівні американська поліція в Нью-Йорку розмовляє англійською мовою. Якщо вони хочуть, щоб ми говорили на такій мові, ну я на такій мові можу говорити. Але вимагати від наших льотчиків закінчення Оксфорду, ну ладно. Ну тобто це свідомо, а це про що свідчить, пане Вікторе? Про те, що свідомо затримують, спеціально з якоюсь метою? Вони дуже бояться участі, не то, що свідомо, це не свідомо, це так от, щоб все було красиво, знаєте. Вони коли казали про патріоти, так само казали 9 місяців. Патріоти з'явилися раніше, ніж 9 місяців. Давайте порахуємо, 4 місяці мовні курси, 4 місяці льотні курси. Причому вони чомусь не хочуть казати, що це може здійснюватися паралельно. 8 місяців, ну це ніяк не літо. Ми взагалі очікували, що якщо навчання почнеться на початку літа, то ми в вересні могли отримати літаки. Але якщо так все затягується, вересень на носі і літаків немає, я все ж таки більш схильний до того, що літаки можуть з'явитися у нас в першому кварталі наступного року. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи не занадто ми переоцінюємо роль авіації у війні? І чи, ну, наскільки доречно говорити, наскільки коректно говорити про те, що фактично от літаки можуть все змінити? Літаки, ну, те, що наблизять нас до перемоги, вибачте, зрозуміло, але чи принесуть її вони нам? Ось що, розумієте, про що я? Без літаків, саме літаків систем, які використовує НАТО, на жаль, перемоги дуже складно очікувати. Наші літаки не спроможні протистояти літакам Росії. Саме саме та відстань критична, на яку наші можуть підлетіти і їх побачить противник, наші летять, наші противника не бачать, а ті його вже бачать і починають його атакувати. А коли з'являється хоча б ескадрилля F-16, такого опанування в небі, навіть віддаленого, просто не буде. Літаки натівські, не підлітаючи близько до фронту, мають можливість сканувати повітряний простір і відганяти не тільки літаки противника, а й в першу чергу гелікоптери, які активно зараз використовуються, тому що потрібна вогнева підтримка, нема тої кількості артилерії, яку хоче противник. І вони активно почали використовувати штурмові гелікоптери. І тому, до речі, і є збиття. Вони почали підлітати безпосередньо до лінії фронту, і наші бійці почали їх збивати. Це так само дуже багато про що говорить. Я не кажу, що дуже важко. Без прикриття авіацією
важко воювати. І хто би про це не знав, в першу чергу це знають Сполучені Штати і взагалі коаліція, яка воювала в Іраку. Без попередньої підготовки поля бою літаками, без обстрілу позицій противника, вони не просувалися вперед. І це тактика, яка закладена в їхніх першочергових бойових діях. І вони тому і дивуються. Ми їм літаки не дали, а вони все одно наступають. Як це може бути? Ну отак от, а що робити? Ну дійсно, що робити, але нехай би просто до цього не звикали, тому що попри відсутність авіації, попри відсутність далекобійної реально зброї, там тих же балістичних ракет в комплексі Атакамс, все одно просування є, і ми бачимо, ми спостерігаємо за успіхами. І нехай би там в якийсь момент просто не виникла думка, так, окей, нам для того, аби не дратувати Москву, може і не треба надавати авіацію і Атакамси. Так, є просування, не таке, на яке ми розраховували, але воно є. Виснажують Росію, окей, нехай виснажують. І все, ну тобто такий статус-кво може бути, чи ні? В якийсь момент, я так знаю, що і президент, і головнокомандуючий просто сказали, слухайте, каже, ми можемо наступати, але в якийсь момент ми можемо закінчитися. І от той момент, коли ми закінчимося, вступити в бій ви. А ви готові вступати в бій на тих умовах, на яких ми воювали? Да. І все. Гарне питання. Дозвольте поцікавитись вашою думкою. Пане Вікторе, щодо того, що перше судно, яке вийшло з порту Одеси після закінчення зернової угоди, успішно прибуло до Стамбулу. Туреччина, між тим, попередила Російську Федерацію про ризик зростання напруженості через огляд суховантажу у Чорному морі. Про це заявляє адміністрація турецького президента. Про що конкретно тут мова? Про те, що росіяни висадили десант на одному з суден. Ми знаємо, ми це з вами також вже обговорювали. І от турки попередили. Всі чекали реакцію Туреччини, тепер вона от такою послідувала, в такому форматі. Скажіть, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що у нас є тепер свій, так би мовити, коридор морський, і ми можемо ходити цим коридором безпроблемно. Друге, чому така м'яка, по суті, реакція Туреччини? Ну, здавалось би, Ердоган, Османська імперія, все, давай, знову, там, хочеш бути лідером в регіоні, чи ти є навіть лідер в регіоні, ну, так продемонструй сильну руку, коли ти це зробив, наприклад, з тими ж самими літаками російськими, які збив у себе в повітряному просторі. А тут якось мляво виходить людина, каже, ну, от ми попереджуємо, але, ну, якось так. Так, що відбувається? Прапор корабля. А, може бути, да. Прапор корабля був у Палау. Палау просто промовчало, тому що воно... Ну, зрозуміло. Да. А чому Туреччина виступила? Тому що екіпаж був і власник турецький. А чому той корабель, який пройшов з Одеси до Босфору? Тому що там прапор Гонконгу. І все. Угу. Я думаю, що якщо був прапор якоїсь іншої країни, да, там, умовно, Монголії, ну, не знаю. До речі, кораблі під прапором Монголії ходять в Чорному морі. Тому от така от ситуація. Цей корабель ще перебував в нашому порту до 24 лютого, і він вийшов фактично, ну, це була така вихід з оточення, чи вихід з полону. Вони там півтора року простояли і пішли, не знаю, чи вони повернуться. Стоїть питання, якщо ці кораблі будуть під турецькими прапорами або прапорами країн, до яких, ну там, не знаю, Єгипет, наприклад, та там Індія, тобто ті країни, які розуміють, що їм треба від Росії, і Росія розуміє, що треба і від них, я думаю, що інцидентів з літаками, з гелікоптерами росіян не буде. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, а взагалі, якою ви бачите долю цієї зернової угоди, якщо вже про неї заговорили? Тому що невдовзі, як відомо, Путін зустрінеться з Ердоганом, незрозуміло де, як, коли, поки що також не зрозуміло. Але задача Ердогана, його місія, так би мовити, в рамках цієї зустрічі, вмовити Путіна на зернову угоду. Якою вона буде? Я думаю, що вони підпишуть, ну як, він погодиться повернутися. Дуже багато моментів негативних, в першу чергу, для Росії. Росія думала, що вона ставить Україну на коліна. Ну, я давно казав, що Україна працює над альтернативними шляхами.
першу чергу через Румунію, через порт Константа, через Дунай. Є шляхи залізнодорожні через Болгарію. Тобто є шляхи, да, вони не такі швидкі і не такі дешеві, як морський шлях з Одеси і Світовий океан, але вони є. І враховуючи те, що ми, незважаючи на війну, отримали значну кількість зерна і олійних, це так само ставить питання. Ердоган має чим тиснути на Путіна. Я думаю, що він знайде аргументи. І Путін там, не знаю, може домовляться про якісь там, ну, про аміачний цей трубопровід, точно не буде йти мова, тому що це абсурд через нашу територію. А, не знаю, там умовні якісь там прохід туди чи і, там, не знаю, цих, що вони там просять, доброго, просять там ще якісь там преференції. По фінансах не скажу, а по добровах і по зерну, я думаю, там можна буде щось там вирішувати. І тим більше, що до них і не було так ніяких там санкцій доведено. Це вони там самі собі придумали. Я думаю, що вони, це, ні так здається. Тому що і зустріч з африканцями була така не дуже добра. І зараз от G20 буде в Індії, і там їм нагадають. І китайці сказали їм, що слухайте, каже, це все дуже добре. А ви зможете замінити нам Україну своїм зерном? А проблема не в тому, не в кількості зерна, а проблема в якості зерна і в номенклатурі. А китайцям потрібна олійні потрібні і потрібна кукуруза. Такої кількості кукурузи і олійних в Росії немає. В них є зерно сумнівної якості. І все. Для якихось фуражних таких моментів вони ще можуть бути використані, а для якісного хлібних виробництв, там, виробництв якихось там макаронних виробів, я думаю, що це проблематично буде з ними. Тут ще насправді цікаво, а чи не піде Росія далі, умовно, так? Ну, тобто, якщо домовляться про цю угоду, точно якісь, ну, не те, що вимоги, але от прохання, умовно, росіян будуть прийняті, їх ухвалять. Ну, той самий банк, наприклад, і так далі. А потім мене 3 місяці, вони скажуть, ну, окей, це вже було. Що було, то загуло. Давайте нові є у нас вимоги. І ці вимоги стосуються першого, другого, третього, четвертого. Головне, щоб це не перетворилося просто в ярмарку шантажу, знаєте? Дивіться, проблема дуже проста. Ми то не приймаємо участі в цій угоді на рівні з Росією. Ми свої вимоги, які перед нами ставили, виконуємо і все. Що Росія там витворяє, це в черговий раз їм в мінус. І як світ сприймає? От світ так сприймає її. Вони чогось бояться. Чого вони бояться, не розумію. Ну, напевно, ті, хто стикався. Я завжди дивувався фінам, які спокійно ставилися до Росії. Дуже спокійно. Не тому, що вони спокійні від природи теоретичної, а тому, що вони знали, хто вони такі насправді. Вони вже їх розкусили ще в 39-му році, і тому так спокійно до них ставилися. Я думаю, що після нашої перемоги ми так само просто не спокійно, а просто забудемо про їхнє існування і все буде диватися. Як же така велика країна, так багато людей, а ви до них якось так ставилися. Отак от ставимося. Немає такого. А в світі ті, що не стикалися з ними безпосередньо, не розуміючи, що хто вони такі безпосередньо, вони ще, можливо, там десь плекають якісь міфи. Не знаю. Десь, напевно, так. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Спасибі, що знайшли для нас час, пане Вікторе. Дякую вам. Бачення. Віктор Ягун був з нами. Друзі, спасибі нашому гостеві.